Общественные активисты предложили свои рекомендации по реинтеграции Крыма новому правительству Украины. О своем видении по возврату Крыма заявили представители Общественного союза, Координационный совет организаций вынужденных переселенцев Крыма на пресс-конференции в Киеве. У нас є конкретні пропозиції на сьогодні. Перші кроки для нового міністерства з питань Криму, де ми готові співпрацювати і діяти разом. Це питання перше, яке стосується статусу нерезиденту. Якраз зараз міністерство має можливості вплинути на цю ситуацію, змінити або взагалі скасувати закон, який суперечить Конституції, про вільну економічну зону. І все ж таки добитися того, щоб ми більш не мали цього статусу, принизливого, дискримінаційного статусу нерезидента. Далі, це скасувати або внести зміни в ту саму постанову 1035. Також внести відповідні зміни до порядку в'їзду-виїзду. І також важливо, на нашу думку, є те, що саме міністерство сьогодні може стати таким об'єднуючим майданчиком. І головною темою об'єднуючого майданчика між громадськістю та державою є якраз створення стратегії реінтеграції. І також важливо це звернути увагу на питання освіти, оскільки на сьогодні колишній уряд так і не зробив багато документів, які б реалізували статтю 7 закону про окуповану територію з питань освіти. І головне питання також – це так званий адмінкордон, який повинен стати відкритими дверями для наших громадян, які залишились в Криму, а не навпаки